Для сотні юнаків у віці 14-15 років участь у Кубку пам'яті легенди нашого міста, героя України Бориса Литвака – це велика честь і гордість. Ця людина зробила неймовірно багато для розвитку боксу та взагалі дитячого і масового спорту. А спорткомплекс Міжнародного гуманітарного університету, який вже близько 10 років приймає престижні всеукраїнські та міжнародні змагання, Борис Литвак відкривав разом із народним депутатом України Сергієм Ківаловим. Более 30 лет возглавлял детскую спортивную школу Олимпийского резерва. Он многие десятилетия был председателем Федерации бокса в нашей области. Хоть никогда не боксировал, но был. Он по жизни был боксер. Все делал для развития спорта. Светлая память ему, он был замечательный человек. Борис Литвак більш ніж 20 років очолював обласну федерацію боксу та допоміг сотням перспективних молодих спортсменів стати справжніми чемпіонами. І не тільки на ринзі. Він багато зробив для розвитку спорту в місті і в області, і в країні. Тому що він стремився, щоб Одеса була столицею спортивною. Він все робив для того, щоб розвивалися всі види спорту. На моїй пам'яті, як собиралось то самое боксерское братство, уже когда дедушка не был главой федерации, он ее возглавлял с 62 года по 84, то есть более 20 лет. И за это время он возродил, я думаю, сплотил, объединил, завоевал авторитет очень большой у боксеров, хотя он сам профессионально никогда не занимался боксом. Для меня это удивительно, но тем не менее я в этом уверен, потому что я видел боксеров, которые профессионалы, которые добивались больших успехов в Украине, в СНГ, в мире, и они все были вот рядышком с нашей семьей, с дедушкой. Кубок у Литвака зібрав більше сотні представників з 4 країн – Азербайджану, Молдови, Грузії – приїхали боксери з різних областей України. Діти отримали такий заряд, що вони виходять і спрашують, можна підійти до моря, потрогати море? Є діти, які навіть не бачили море, або там мечтають. Хочу сказати спасибо Сергею Васильовичу за предоставление такого зала, прекрасного зала, прекрасные люди, которые тут работают, обслуживают нас тут. Сам турнир прошел как очень быстро, мне показалось. Эти 4 дня прошли как 1 час. Дети на эмоциях. Спорт – неприбыльная сфера. И вы знаете, вот мы построили здесь спортивный комплекс, не привлекая ни одной копейки бюджетных денежных средств. Здесь и самые маленькие дети занимаются, и юноши, и девушки, и взрослые. И, наверное, это стало любимым местом наших горожан. Сергій Ківалов вручив організаторам турніру почесні нагороди Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету. І також був удостоєний відзнакою Одеської міської федерації боксу. Кращим боксером турніру визнали Георгія Деканузішвілі з Грузії. Краща техніка у Максима Рудика з Маріуполя. Найяскравішим боєм визнали перемогу вихованця одеської ДЮСШ номер 8 Джамала Кулієва. За волю до перемоги нагороду отримав Святослав Братим з одеської ДЮСШ 5. Кращий тренер Раміс Міркалов з Азербайджану. 7-10 вийшли в фінали і два боксеры с Одессы будут боксировать между собой за первое место. И что ждет призеров? Какие? Призеров ждут медали, грамоты, кубки. И от Сергея Васильевича Ківалова будут боксерские перчатки. Відзначимо також яскраву перемогу представника Азербайджану Аріфа Байрамова. Боксер залишив добрі враження і спогади від Одеси та українського рівня боксу. Чозелді, ареналарди, ахшиди, шахарди, єтшир. Ламацинку тьми стиля росу, усі, возі, біля норма, школа радіше. Вихованець 5-ї спортивної школи Михайло Матвейкін також здобув перемогу. Взагалі в одеситів 4 перших місця. Бой був достатньо тяжкий. І я хочу поблагодарити свого суперника за те, що він проявив мужество і волю в побіді. І також спасибо тренерам за те, що допомагали мені в тренувальному процесі. І спасибо моїм рідним і близьким за підтримку і віру в мене. В
травні Одеська юракадемія та клуб «12 унцій» проведуть турнір для боксерів-новачків «Дебют», а також відкриють секцію з безкоштовних тренувань для бажаючих спробувати себе на ринзі. А вже влітку у спорткомплексі юридичної академії на 4-й станції Фонтану відбудеться традиційний міжнародний турнір класу А на кубок пам'яті ще однієї легенди одеського боксу Семена Трестіна.